Корунжі, Осавули та Писарі. Саме в таких традиціях козаччини проходить студентський табір патріотичного спрямування. До триденної таборівки долучилися студенти Центральноукраїнського державного університету. Ініціатором створення табору виступила громадська організація «Сила, істина, честь». До неї входять юнаки та діти, які просувають ідею національної свідомості. Тут студенти здобувають навички виживання в природі, комунікації з природою, комунікації між собою і долучаються і пізнають нашу організацію як частину скаутського руху в Україні. Це як відпочинок на природі, але не банальний, там шашлички і все таке подібне, а дійсно розвиток особистості. Таку ідею підтримала обласна влада і ЦДУ. Вони допомогли забезпечити підготовку до зміни та закупили необхідні речі для табору. В цей час дуже важливо підтримувати такі проекти, тому що ще є певна кількість людей, які не зовсім зрозуміли, що таке російська пісня, російське слово. А громадська організація «Сила, істина і честь» – це є саме той приклад українського минулого і сучасного, те, які відроджують, показують і відроджують ті старі таборівки, які започаткували колись наші пращури. Розгорнули студентське містечко на базі відпочинку «Буревісник». Починають активності молоді люди о 9-й ранку. Закінчують обов'язкову частину о 18-й. Насичена програма, обід, спілкування, гутірки, тобто це невеликі тренінги, які навчають саме студентів і учасників загалом таборів в набуття нових навичок. У планах громадської організації далі продовжувати діяльність табору. Це такий буде як перший пілотний проєкт, і кожна наступна буде лише вдосконалюватися, осучаснюватися, будуть залучатися більше спікерів, розширюватися тематика цікава для студентства. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН.